Від давніх греків і до нас – спорт, який пройшов крізь віки і не втратив своєї популярності. Розпочався кубок-меморіал Віктора Чукаріна зі спортивної гімнастики. Участь у змаганнях взяли півсотні львівських дівчат. У програмі – виступи на колоді, брусах, опорні стрибки та вільні вправи. Усе вміння набути за роки тренувань потрібно показати за декілька хвилин. І навіть найменші тут виконують складні гімнастичні трюки. Переворот вперед, коврок назад, сальто назад. А як не впасти? Треба руки рівні тримати, впиратись руками і рівновагу тримати. Падіння – це найбільший огріх. За таке судді знімають цілий бал. Не варто забувати і про дрібні помилки – втрата рівноваги, зупинка на предметі або ж зігнуті ноги. На брусях найчастіше там помиляється перельот такий з нижньої жерді наверх. Завжди його дуже рідко вдається вилізати, мені вдається. Але також дуже важко його вилізти, бо треба напрягатися. Цей красивий вид спорту, переконує кожна з учасниць, легким здається лише на перший погляд. Під час тренувань – мозолі, синці та навіть переломи. Звична справа. А одна маленька похибка інколи коштує їм спортивної кар'єри. А от найвправніші гімнастки невдовзі боротимуться за перемогу на чемпіонаті України.